Ворса поривчасто змучена. Зґвалтування фотографії – просто мінімалістичний заштрик алюзій, либонь геометрія підсліпкувата цицьок. Непроголошене чистилище умов збентежено панує. Це надмір, це впроголодь, так просолок, пролісок мститься. Втім, англійська вже притулилась гігієнічно. Питаю, нащо? Ай, мій кубокат, ну і ра деграматика, і ра геометрик. Sí. El llarg i limitat melic de pèrdues com la luxúria de l'incest de la cultura física filagar-se d'un mosaic a part, menyspreu, element de festeig amb compromisos d'arrel quadrada. Per tu és profundament espontani la tensió, potser també l'ombra de futurs esquelets. Hòstia, realment és traducció d'altre poema.